початком повномасштабного вторгнення, коли Назару Янкевичу було 17 років, хлопець вирішив стати на захист України. Він 24 лютого 2022 року пішов записуватись у добровольці, розповідає старша сестра полеглого бійця Марія Янкевич. Таке було відчуття, що його змалечку готувала доля до того, щоб він йшов воювати. І просто коли почалась повномасштабна, в 24-го він вже стояв військкомат, хоча не можна йому було. От, і на наступний день він приїжджає, каже, я їду в Київ, буду волонтером. Під'їжджає до Києва, каже, я десь там буду допомагати Азову. Потім проходив навчання від них. Одне-друге. Я познайомився з ним, коли він прийшов на деблокаду. Йому було 17 років, його не могли мобілізувати, тому ми всі тренувалися разом, і він тренувався разом з нами. В рамках нашого артилерійського підрозділу ми тренувалися на гаубицях. Як тільки Назару виповнилось 18 років, він підписав контракт з 3-ю штурмовою. Разом з побратимами тримав оборону під Бахмутом. Був арт-розвідником і оператором БПЛА. В травні минулого року отримав перше поранення, після чого вирішив стати штурмовиком. Він хотів працювати більше в полі, постійно бути на бойових, постійно вбивати поганців, от за що його і дуже і цінували всі його побратими. Назар був тричі поранений і щоразу повертався до побратимів на фронт. Отримав дві нагороди – хрест хоробрих та золотий хрест. Хрест хоробрих він отримав, коли отримав перше поранення, а золотий хрест, коли отримав кульове поранення. Він також, побратими більше скажуть, бо це вже від них, що коли він завжди, навіть він має відео, там, де він отримує це поранення, і він старається координувати хлопців до останнього і брати на себе ініціативу. Та за те його дуже сильно поважають, що він був правний воїн, мудрий воїн, і він завжди був за хлопців і завжди йшов до кінця. Ну, і в нього ще така риса була, що він не боявся померти. От, а його улюблена фраза – не бійся кров пролити і не бійся свою ніби витратити. 12 лютого 2024 року Назар Янкевич загинув під Авдіївкою Донецької області під час виконання бойового завдання. Провести Назара в останню путь приїхали його побратими. Всі, хто зміг, сьогодні нас прибуло 12 чоловік провести і віддати честь нашого героя, друга Яна, який віддав життя за неньку Україну. 12 лютого під час оборони Авдіївки друг Ян був смертельно вражений ворожою міною. Він завжди був справжнім воїном, він завжди намагався бути кращим. Він завжди пишався, що він є в 3-й окремій штурмовій бригаді і що він є штурмовиком. Неділю Назара Янкевича поховали у рідному Ходорові. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.